заспівали гімн України. А далі на татамі. Дмитро займається вільною боротьбою вже 9 років. Ділиться. До змагань готувався старанно і зайняв перше місце. Я хвилювався дуже. Потім, коли виграв, мені сподобалось. Ну, я був впевнений в своїх силах, що переможу. Понад 7 років тхе-квондо займається Марія. Вона зайняла 2-е місце. Каже, своїм результатом не задоволена, проте зупинятися не збирається. Хотілося б перемогти чемпіонат України, який буде навесні наступного року. Буде відбір на чемпіонат світу, але там вже як буде. Понад 600 хлопців і дівчат зібралися на фестиваль боротьби та єдиноборств у Дніпрі. Свою майстерність вони демонстрували у 5 видах спорту – дзюдо, тхе-квондо, карате, боротьба вільна та греко-римська. Мета змагань – одна. Ми намагаємось на Дніпропетровщині популяризувати спорт, популяризувати здоровий образ життя. І за це все хотілося б, в першу чергу, подякувати нашим силам оборони, які нам дають змогу так рухатися, так розвиватися. Учасників привітали відомі спортсмени України. Серед них – Жан Беленюк, олімпійський чемпіон з греко-римської боротьби. Він наголосив, діти, що хочуть стати чемпіонами, повинні любити працювати над собою, любити той вид спорту, яким вона займається, і мріяти про майбутні перемоги і тим самим мотивуючи себе, щоб йти до них. Підтримати учасників регіональних змагань приїхав і головний тренер національної збірної з греко-римської боротьби Володимир Шацьких. Він впевнений, у фестивалі взяли участь найсильніші. Я бачу, що в Дніпропетровській області, в частності в боротьбі, є великий потенціал. І ми можемо розраховувати на нових Жанів Беленюків. До перемог невпинно йде Іван. У цьому році він став чемпіоном України з вільної боротьби. На фестивалі його нагородили званням майстра спорту. Дуже гарно все зробили на вищому класі. Все дуже подобається. Якщо мав поборотися, теж поборовся би. Фестиваль з боротьби та єдиноборств у Дніпрі проходив уперше, але точно не востаннє, наголошують організатори. Каріна Зейналова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».